У цьому київському цеху робота над виготовленням тризубу не припиняється ні на хвилину. Для нас це велика відповідальність, гордість. Ну, особисто для мене це, знаєте, це трішки більше, це як призначення. Ну, ми в захваті. Український символ для батьківщини матері майстри створюють уже майже місяць. Просто зараз зварюють основні елементи конструкції, а потім зачищатимуть поверхню. Втім, найскладнішим було розробити та змоделювати тризуб. Ми стикнулися з тим, що навіть наші програми, інженерні програми, ми просто вони не могли розрахуватися всі площини, кусочки. Да? Тобто ми просто потратили дуже багато часу в пошуках там, в інтернеті, як зробити якусь площину, долучали спеціалістів, да? Використали дуже багато софту. Виготовляє тризуб на металевій конструкції, яка до найменших деталей імітує щит, який знаходиться на монументі. Однак, коли всю роботу буде завершено, тризуб обережно зріжуть і вже транспортуватимуть до місця встановлення. Встановити тризуб – чи не найскладніший етап проєкту, кажуть майстри. Звісно, інженери провели необхідні розрахунки, проте спрогнозувати точно, як поведе себе конструкція, неможливо. Багато чого залежатиме від погоди, зокрема вітру. Залишити монумент у відкритому становищі дуже небезпечно. Тобто заміну потрібно буде робити дуже швидко, оперативно, щоб уникнути небезпеки стосовно щодо вітрових навантажень і ось таких аеродинамічних загроз. Тризуб створено з нержавіючої сталі українського виробництва. Вона надійна та перевірена часом, кажуть майстри. Попереджають, одразу після встановлення тризуб дещо відрізнятиметься за кольором від решти монументу. Втім, уже за кілька місяців складатиметься враження, що тризуб на щиті стоїть усе життя. Цей монумент з 83-го року, я так розумію, там ніяких робіт не проводилося. Якщо 40 років не проводилося, то, мабуть, ще 40 ніхто там роботи, так і герб буде стояти так же сам, скільки і батьківщина мати. Автори проєкту наголошують, процес декомунізації в Україні триває майже всі 9 років війни. Змінюються назви міст, сіл і вулиць, названих на честь політичних і воєнних діячів радянської доби. Демонтуються пам'ятники тим, хто докладав максимум зусиль для знищення всього українського. І те, що на одному з центральних монументів України досі зберігається радянська символіка, неприпустимо. Опитування в дії, яке відбулося минулого року, влітку, і понад 80% опитуваних надали перевагу ось цій заміні тризуба. До того ж, гроші на встановлення тризуба дають спонсори. З державного бюджету не витрачено ні копійки. Знаючи загальну вартість проєкту, будучи ще головою Асоціації банків України, я розповсюдив цю інформацію серед своїх колег-банкірів, які також долучилися. Сьогодні ми ж з вами говоримо українською мовою. Да? Більшість російськомовних людей все ж таки переходять на українськомову, не очікуючи перемоги. І це дуже правильно. Тому те, що ми можемо зробити сьогодні під час війни для того, щоб думаючи про майбутнє, змінюватися зсередини, це також все буде йти в плюс, це також все про перемогу. Сфера оборони також у пріоритеті, наголошують інвестори. Зміна вигляду батьківщини матері не зменшила суму допомоги нашим захисникам. На сьогодні ми вклали десь більше 100, витратили більше 110 мільйонів на придбання різного роду обладнання, там і транспортні засоби, і прибори ночного бачення, і участь в придбанні дронів камікадзе, і мавіків. Встановлювати тризуб на пам'ятник почнуть вже у понеділок. А от куди подіти величезний радянський герб, який стоїть на щиті батьківщини матері зараз, поки що не вирішили, кажуть у музеї. Чимало колекціонерів уже висловили бажання отримати хоча б шматочок старого радянського символу. Євген Бригар, Сергій Килимник, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.